Hey. I got 4K working without DSR, with a custom resolution, and it does apply and it does scale, so it is actually 4K. And well, the usual thing with resizable bar is only on if it's whitelisted and blah blah blah. By now you should know it, but I had to do it to 120 FPS. So let's do. Basically, my display is 120 Hz now, because 4K 144 Hz exceeds the bandwidth of DisplayPort 1.4. At least it did when I tried to. So let's turn VSync off. If VSync is on, it's only for the frame pacing, because you will see some really weird fucked up behavior without VSync on, if you use G-Sync in this game. I don't know why. But anyway, besides the frame time issues without VSync on a G-Sync monitor, let's go ahead with Extreme 4K. Performance, of course, you don't do more than performance for 4K, it's actually from Nvidia's guidelines. And of course, Ultra Ray Tracing, no cancer. Sorry, no cancer. Reflections ray traced, VRS off, airbags on, physics on, and so on. Basically the same as in the previous 1440p and 1080p video. Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило. Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Як ти, милий? Нічого не застудив. Тримай, розморозимо тебе трохи. Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау? Батько лише про це й думає. Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям? Тим життям, від якого ти завжди тікав. А я тобі не вірила. А от зараз дивлюся на туман і думаю, що за ним наше нове життя. Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту. Трасся! Вогнище! Люди! Там люди! Хай четверо, дрезина. Усім у рубку! Загальний збір! Артеме, а ну бігом в рубку. Артеме, ти як, цілий? Йокарний бабай! Один циліндр накрився! Рухатись можемо? Ні! Приїхали! Ми чийсь блокпост в тумані не помітили. Хто охороняв? Форма чия? Нічия. Вони в батянках. Старигани якісь. Старигани. Це їхній зовнішній периметр. Для маскування можуть поставити. So yeah, what I noticed is the frame times are fucked. I don't know how to fix it. So bear with me, but this is how it's going to be. If I don't have a native 4K display, I do custom resolution. There are a lot of variables which could impact it. I did set everything to 120 Hz natively in Windows everywhere, and Nvidia DSR doesn't really work. So, yeah. Взагалі дивно, що не раніше.
Так, вартові на дресині чешуть до мосту. У них там якісь укріплення. А ось тут, схоже, цивільні. Село і церква на воді. Гаразд, потрібні дані. Артеме, я тобі на карті позначив. Мчи туди, дізнайся, що у них на мосту. Якщо вдасться взяти язика, ще краще. Аня, прикриєш його. Слухаюсь. Може, я із Артемом? Як підсилу? Ні. Доки ситуацію до стоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок. Ходімо, Артема. А вони в парі вже працювали. Боремося. Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору? Поки що не знаю. Може ти? Голова води. Похід на майстерня. У полі річ незамінна. Інструкція всередині. Слухай наказ. Аврору підготувати. Так, матеріали вже, вибач, збирай сам. Ходімо, Артем. Ви тільки там обережніше. Гаразд. Дивний цей блокпост. Злайна та гілля. Не дуже вони були схожі на солдатів, так? На регулярну армію. Діди якісь. Обережно. Опора лек. Для снайпера кращого місця годі й шукати. Ходімо туди. Артеме, далеко не відходь. Зшируй свою дружину. Що робити? Ага, човен. Отже, купатися тобі не доведеться. Місцеві, вочевидь, переважно рішки. Артеме, ну, я полізла нагору, а ти висло до рук і вибив церкву. Я влаштуюся, виключу. Святий батько Силантій саме розпочав проповідь. Заходь до храму, долучайся до світлої істини. Тільки зброю не діставай. Народ у нас мирний, не варто лякати.
Три місяці у дорозі. Три місяці випробувань. Після Ямантау ми до будь-чого готові. До центру зв'язку Каспій-1 лишаються лічені кілометри. Чи знайдеться на мапах... Вже таке, приїхали. Саме і пісок навколо, і спека. Хріново мені тут. Щось не подобається мені ця зустріч. Ходімо. Ви з Даміром рушайте на розвідку. Треба знайти той бісів бункер та вшиватися звідси. Та лише ти, пане полковнику. Незрозуміло, як потім звідси вчитися. Води в котлі лишилося, хіба може чаю заварити? А палива й зовсім нема. Так, цю проблему теж слід вирішити. Аню, Даміре, друга задача – пошук води і палива. Семе, піднімай бійців. Готуємося до оборони. Так точно. Побачимося. Обережніше, будь ласка, добре? Артеме, слід знати, хто оті ще на машині. На вигляд звичайні бандити, проте ризикувати нам не можна. Машина рухалася до селища. Схоже, вони там мають пункт зв'язку, а значить, якась інформація там є. Нам зараз будь-що до речі. Будеш готовий, рушай! Хресте, а твоя дрезина наш потяг посуне? Що там із приміщенням, ідіоте? На розвідку збирайся. Диви, знадобиться. Я тут допер, як одну чудову штуку зробити. Висвердлив пару кульок для тихаря та й напхав вибухівкою. Розривний пульс.
No, I want to stress the performance impact from recording is about only 5 to 7%, so about 3 to 4 FPS, sometimes 5 to 6. Even then, if you have a 4K 60Hz G-Sync monitor, this is completely fine. This is absolutely beautiful. Still, this is extreme settings and ultra ray tracing. As in my previous video, once you go down to ultra and high ray tracing, there's easily 20 FPS gained. So stay tuned for the rest of the video, where we will fix performance easily with just not doing über settings, but reasonable settings. You know, ultra settings in most video games are bullshit. Like Borderlands 3 has this has max settings, which don't look any different than high settings, but you lose about 30 FPS for nothing. And in Metro Exodus, it's the same with extreme and ultra. And ultra ray tracing and high ray tracing. In this video I'm going to skip Dead City. Я не дуже релігійна людина. Однак зараз я прошу всіх богів. Будь ласка, бережіть Аню. Why am I skipping Dead City? Because Dead City has no real performance metrics to show. It's not really demanding. But Tiger is, Caspian is, and Spring is. Volga. Взагалі, товаришу полковник, тут здуріти яка краса. Аня неодмінно одужає. Отже, як домовлялися, зараз потоки до дамби, все перевіряємо і сигналами нашим. Адже поглянь, яка краса. Правда ж, кортить усім показати. Церквичка вон деяка мальовнича. Тут нічого, йду. Чудово.
Наші хлопці впіймали твого друга, але я бачу, що ви не бандити. Тож виручу, якщо дурниць не накоїте. Маю бігти. На очі наші не потрапляє, все буде добре. Побачимось. Ані руш! Це територія переговорів! Пірати! Вали! Тривога! Ось сюда! Ох, гади! Оні, за машиною!
мордо! In case you're wondering, I'm only jumping around, so the AI with all the headlamps and everything increases the load of the complexity of the scene. I'm not here to shoot around in deathmatch and show an MLG video, I'm here to show the lowest FPS you can achieve in these sections. Anyway, we got our DLC, Sam Story 2. Two Colonels isn't that demanding, but Sam Story is extremely demanding in the beginning when you overlook Vladivostok. So let's go with Intrigue. Розлучатися із товаришами було тяжко. Та для них смерть полковника стала кінцем подорожі та початком нового. Hello, Vladivostok. Ще забирайтеся! Акуратно, папа, щоб не завалив! Стріляти тільки по ногах, бля! Попереджаю! Наступний постріл буде на ураження! Капітан, виходь з піднятими руками! А ще тобі чого? А все, більше нічого не треба. Ти не ссі, не завалив. Законник тебе живцем взять хоче. А тобі? Пацани, посла кореш. Як на мене, the input latency is so fucking high. It's like 300 milliseconds. Holy shit. Зараз. Я ж допоміг. А я кажу, прибрав хутко. Добре, мені проблеми ні до чого. Я шукаю корабель, мені додому треба. Може, підкажеш? Хе-хе. Ну, корабель маємо лише один, зате підходящий. Ходімо, покажу. Шотрюм. Прямісінько до Тихону, Красенів. Усі ганяються за мною. Перед
Let's see what it does without the USS. Том своїм вислужитися хочуть. І те добре, що живий взяти намагається. Yeah, it's about 15 to 20 FPS. Сюди підійди, там незручно. То що, діставай бінокль, звідси добре видно. Оно, бач? No, let's fix it. Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило. Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі... And yes, before you are conspiring against me, this is actually running 4K. I'm not fucking kidding you. This is going to be the performance with a 3080 in this game. At 4K with DLSS. As you could see previously, it almost doubled the frame rate. There are scenes which will go down to 60, there will be scenes where you have 150, it's all over the place, but it is correct. The only thing that's not correct is the frame pacing. The frame times. I double checked before making this video. Just in case you're paranoid or something. Як ти, милий? Нічого не застудив. Тримай, розморозимо тебе трохи. Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау? Батько лише про це й думає. Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям? Тим життям від... Let's just disable DSS. I want to see it myself. See what I mean? DLSS is basically magic. No, this is no DLSS. And this is with DLSS. Ball. Not almost double, but in some scenes. Що за ним наше нове життя? Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту. Трясся! Вогнище! Люди! Там люди! Хайбуй! Четверо, дружина. Усі в рубку, загальний збір.
Артеме, а ну бігом в рубку. Артеме, ти як, цілий? Йокарний попав! Скільки все погано. Рухатись можемо? Приїхали! Прокляття! Ми чийсь блокпост в тумані не помітили. Хто охороняв? Форма чия? Нічия. Вони в ватянках. Старигани якісь. Старигани? Це їхній зовнішній периметр. Для маскування можуть поставити будь-кого. Хоч побіг з дітьми. Ми що, їх знайшли, товаришу полковнику? Гарантій немає. Та взагалі дивно, що не раніше. Так, вартові на дресині чешуть до мосту. У них там якісь укріплення. А ось тут скоше цивільні. Село і церква на воді. Гаразд. Потрібні дані. Артема, я тобі на карті позначу. Мчи туди, дізнайся, що в них на мосту. Якщо вдасться взяти язика, ще краще. Аня, прикриєш його. Слухаюсь. Може, я із Артемом? Як під сили? Ні. Доки ситуацію до стоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок. Ходімо, Артема. Працювали. Боремося. Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору? Поки що не знаю. Може ти, може більше. Зрозумів. Працюй. Слухай мій наказ. Аврору підготувати до оборони. Степа, Даміре, ставимо периметр. Так точно. Слухаюсь. На тобі розвідка прилеглої території. Ідіот, прикриєш його з Аврори. Слухаюсь. Семе, Льоша в резерві. Слухаюсь. Нова модель. Похідна майстерня. У полі річ незамінна. Інструкція всередині. Так, матеріали вже, вибач, збирай сам. Ходімо, Артеме. Ви тільки там обережніше. Гаразд. Дивний цей блокпост. З лайна та гілля. Не дуже вони були схожі на солдатів, так? На регулярну армію. Діди якісь. Обережно там. Пам'ятайте. Більшу частину країни або знищено ворогом, або окуповано. Навіть ті, хто розмовляє по-нашому, можливо, не наші. Поневолені ворогом або служать йому. Ясно? Чуєш, дві? Мабуть, добряче ми нарекали. Хоча, може, звісно, це граби. Опора лек. Для снайпера кращого місця годі шукати. Ходімо туди. Артеме, далеко не відходь. З широкою. Що робити? But remember, we are at 4K, but look at the GPU usage. This level has some really CPU-bound scenarios.
Артеме. Ну, я полізла на гору, а ти висло до рук і гриби в церкву. Як влаштуюся, виключу. Ти, батько Силантій, саме розпочав проповідь. Заходь до храму, повчися до світла істини. Тільки зброю не діставай. Народу не збирай. Сина гріхів усім, хто відкинув бісівську спокусну електрикою та іншими принадами диявольськими. Дочкою теж на тутешні. Село... Три місяці Now for the real stress test. Три місяці випробувань. Після Ямантау ми до будь-чого готові. До центру зв'язку Каспій-1 лишаються лічені кілометри. Чи знайдеться на мапах, що зберігається? Вже таке, приїхали. Саме і пісок навколо, і спека. Хріново мені тут. Знайти той бісів бункер та вшиватися звідси. Та лише те, пане полковнику. Незрозуміло, як потім звідси вчитися. Води в котлі лишилося, хіба може чаю заварити? А палива й зовсім нема. Так, цю проблему теж слід вирішити. Аню, Даміре, друга задача – пошук води і палива. Зрозумів. Піднімай бійців, готуємося до оборони. Так точно. Побачимося. Обережніше, будь ласка, добре? Артеме, слід знати, хто оті ще на машині.
На вигляд звичайні бандити, проте ризикувати нам не можна. Машина рухалася до селища. Схоже, вони там мають пункт зв'язку, а значить, якась інформація там є. Нам зараз будь-що до речі. Будеш готовий, рушай! Хресте, а твоя дрезина, наш потяг посуне. Привіт, Артеме. На розвідку збирайся. Диви, знадобиться. Я тут допер, як одну чудову штуку зробити. Висвердлив пару кульок для тихаря, та й напхав вибухівки. Розривний пульт. See what I mean? Suddenly you have 30 FPS more. Just from one fucking setting. Extreme to ultra and ultra to high. Excuse me. Huh?
Правду кажучи, я не дуже релігійна людина. Однак зараз я прошу всіх богів, будь ласка, бережіть Аню. І не... Наші хлопці впіймали твого друга, але я бачу, що ви не бандити. Тож виручу, якщо дурниць не накоїте. Маю бігти. На очі наші не потрапляй, все буде добре. Побачимось. Thank you.
anyway. Anyway, it's pretty hard to drop it to 60 on these settings. It's the same story. And then we are basically done. Розлучатися із товаришами було тяжко. Та для них смерть полковника стала кінцем подорожі та початком. Hello, Владивосток! There's some sort of CPU bottleneck in this area. Попереджаю! Наступний постріл буде на ураження! Капітан! Виходь з піднятими руками! А ще тобі чого? А все, більше нічого не треба! Ти не ссі, не завалим! Законник тебе живцем взять хоче! Пацани, посла кореш нарисувався! Як на мене, вони скінчилися! Дякую за допомогу! Піднімайся сюди, потеревенимо! Зараз! Ану, лети, пташко! Ану, зброю прибрав? Ей, полегше, я ж допоміг. А я кажу, прибрав хутко! Добре, мені проблеми ні до чого. Я шукаю корабель, мені додому треба. Може, підкажеш? Ну, корабель маємо лише один, зате підходящий. Ходімо, покажу. Ти тут обережно. There's something extremely CPU heavy and GPU heavy in this area. Which you cannot alleviate unless you really go further down with the graphic settings, so... Anyway. These are some of the hardest points I've seen. In the beginning of each chapter. In the hardest to run chapters. But of course it heavily varies depending on how you play, what you do, where you are. In such a big, long game, so... See you.